тут же, слава Богу, тут у нас вони приїжджали. Їх перший день, 24 чи 25, їх сюди заїхало перший танк. Тоді чоловік 8 їх йшло по дорозі, мене Толя загинув. Вони як їхали в то саме, то вони кончені їхали. Хто на танках, хто на БТРах. І просто хто з автоматом прямо по. В хаті були три рази, переходили сюди, відкрий, стоїть як фашист оце, відкрий шкаф, я тобі сказав, оружие де, яку в мене немає оружия, яку в беседки ти заходиш, що там за оружие в тебе, кусало лежить на столі, думаю, це все кому оружие, ти зараз смішно, тоді після того страшно трохи, ай, ну я тут не хочу. Якщо їхали отам у центрі, і отут по дорозі, як їхали.